Служити своїй країні – це честь і відповідальність. Не вірте, що настають темні часи. Коли ми діємо разом, все вдається. Нас хотіли загнати в русський мір. Ми захистили українську мову, повернули її на телебачення і радіо. З'явилось українське кіно. І це завдяки вам, українцям, які проголосували за Народний фронт. Захищаємо результат. Йдемо вперед, утверджуючи нашу культуру. Україна є. Народний фронт діє.